Ви не надали на запит адвоката. У нас є звернення. Де є запит адвоката? Є, 11-м чи яким роком. Є, на внутрішнє положення ви не надали. Ми зверталися ще. Де є запит? Покажіть, будь ласка. Я вам дам. Ну так дайте, ми вам лист показали. А ви що питали? Ви скільки фабрикували тут, друкували? Ми тут стояли годину, ви фабрикували лист? Ви хочете брехати? Я вам докажу, бо там побачу. Я не був на себе в клубі. Ви виходили? Я вам показала лист. Я вам показала лист за 6 число, і ви що відповіли? Ви не віддали, не знали. Ви сказали, що на відповідь місяць. Згідно чинного законодавства місяць. Ви вам дали за 10 днів. Ви навіть не знали про голосування, ви тільки що його надрукували. От дивіться ваш лист. Ви тільки що надрукували його. Ваш лист. Так, поки я його долучила, то мені охоронець рука порвали. Щоб його долучити, цей лист. Знаєте, крехом ви нічого не фабрикували. Сфабрикували, сфабрикували. Крехом тільки руйнується. Нічого, а ми хочемо зруйнувати вас. Ми хочемо зруйнувати, бо вже вас пора трошки на пенсію відправити, щоб молоді прийшли, нормальні діти. За що ті діти там стояли? Гинуть діти. За що? Щоб ото корупція така була, щоб не можна було змінити. Нам треба здешевити, або розглядайте шляхи здешевлення для нас. Ми 1 200 000 не маємо платити. Ви підсунули Миколу для Лила, щоб Лило збагатився, а тепер нас кинули. Так чому ми Миколу підсували лист? Микола згідний був разом з вами спільно будувати. Микола не згідний був, Микола відсудив підстанці, от є рішення суду. Який він згідний був? Що ми думаєте? Що ми просто так судилися, рішення ми виграли. Є акт спільного засідання обласної адміністрації. Примирення.